Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогоднішня тема – різниця між val та const-val у Kotlin. Заварюйте смачненьке і поїхали. Чим відрізняється val змінні, оголошені з використанням модифікатора const та без нього? Val змінні, оголошені з використанням const – це постійні змінні етапу компіляції. Під час компіляції значення таких змінних буде вбудоване inlined в місцях їх виклику компілятором. Подивимось. Тобто компілятор пройдеться по всьому коду і у місцях, де використовується змінна, замінить посилання на неї безпосереднім її значенням. Тож, які є обмеження для використання цього ідентифікатора? Val змінна має бути змінною верхнього рівня, а значить бути незалежною і знаходитися на рівні файлу, тобто в тілі файлу, за межами будь-яких конструкцій, таких як класи, функції тощо. Або ж змінна має бути частиною конструкції Object чи Companion Object. До самих конструкцій ми повернемося у наступних відео, а поки спробуємо. Як зазначено в документації, const-val змінна має бути змінною верхнього рівня. Тут на екрані ми якраз бачимо приклад такого застосування. І вона не може бути частиною функції або ж класу. Давайте спробуємо перевірити це. Оголосимо тут в тілі функції змінну. І спробуємо зробити її постійною змінною. Отримуємо помилку компіляції. Modifier const is not applicable to local variable. Тобто правило виконується. Тепер спробуємо оголосити постійну змінну в тілі класу. Ми також отримаємо помилку компіляції. Const-val are only allowed on top level in named objects or in companion objects. Тобто ми можемо оголошувати постійні змінні const-val лише у верхньому рівні, у об'єктах або у companion об'єктах. Це правило також виконується. Ну а тепер спробуємо оголосити постійну зміну з використанням цих самих іменних об'єктів named objects і з використанням companion objects. Створимо цей конструкт типу object. Створимо тут змінну. І надрукуємо цю змінну. Так, як ми бачимо, наша змінна успішно надрукована. І загалом наша постійна змінна const-val успішно ініціалізована в конструкті типу Object. Тепер використаємо наступний конструкт. В межах структури клас створимо Companion Object. І в цьому Companion Object створюємо змінну. І також спробуємо надрукувати цю змінну. Що ми бачимо? Також успішно надрукували змінну, оголошену в Companion Object в межах класу. Тобто всі правила по обмеженням використання const-val виконуються. Зауважте, такі змінні прийнято підписувати із використанням великих літер
і з нижнім підкресленням. Таким чином, інші розробники будуть знати, що це const_val змінна. Також важливо, змінна має бути ініціалізована одразу із оголошенням. Ініціалізована вона має бути типом string або ж будь-яким примітивним типом int, float тощо. Ініціалізація має бути пряма, без використання функції. Що ж буде, якщо ми спробуємо використати функцію для ініціалізації? const_val. Створили функцію ініціалізації і викликаємо її. В такому випадку ми отримаємо помилку компіляції. const_val initializer should be a constant value. Якраз те, що я щойно згадав. І ми маємо використовувати безпосереднє значення для ініціалізації. Але, якщо ж нам все ж таки потрібно використати функцію для ініціалізації, ми можемо повернутися до наших звичайних змінних типу val і оголосити змінну відповідним чином. Як ви бачите, все успішно працює. Дякую за увагу. Вподобайка, поширення, підписка. Якщо у вас є будь-які запитання стосовно матеріалу відео або побажання стосовно майбутніх тем для відео, не зволікайте і пишіть це в коментарях. Дякую.